Вітаю вас. Нові технології, сучасні методи роботи, інвестиції, реформи – це саме ті складові, які можуть вивести Україну на новий етап розвитку. Про це йтиметься сьогодні в черговому випуску «Ділового тижневика». Під час зустрічі з віце-президентом Світового банку прем'єр-міністр України Володимир Гройсман особливо наголосив на продовженні реформування країни і співпраці з міжнародними організаціями. Україна та Німеччина домовилися про створення спільних центрів передових досліджень. Уряд затвердив плани заходів на 2019 рік щодо комунікації у сфері європейської та євроатлантичної інтеграції України. Україна і Чехія розроблять свої формати поглиблення співробітництва. Потенційний обсяг норвезьких інвестицій в українську економіку може сягнути 1,5 мільярда доларів США. З них половина – це кошти у відновлювальну енергетику. Президент Європейської ради Дональд Туск під час виступу у Верховній Раді України висловив підтримку Україні, подякував за урок, який українці надали європейцям 5 років тому на Майдані. Насамперед хочу подякувати вам за стійкість. Ви встояли у найважчу мить вашої історії. Ви встояли і будете залишатися гордими та незламними всупереч геополітиці, всупереч злим намірам агресивного сусіда і всупереч байдужості та лицемірству багатьох впливових хравців світової політичної сцени. Немає справедливої Європи без незалежної України. Немає безпечної Європи без безпечної України. Без України немає і самої Європи, особливо зазначив президент Європейської ради Дональд Туск. Часто повторюю своїм колегам у Брюсселі. Не вчіть їх бути Європою. Учіться від них, що таке Європа. Тільки той, хто солідарний з Україною, має право називатися європейцем. Хто готовий продати Україну, продає майбутнє Європи. Зростання економіки цього року має скласти 3%. Це зростання буде реінвестоване в програму розвитку освіти, медицини, проекти енергозбереження, зазначив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на засіданні уряду. Ми з 1 січня розпочали процес монетизації субсидій і хочемо зробити все для того, щоб люди отримали кошти, які їм належать, в тому числі як винагороду за енергозбереження, за заощадження. Глава уряду наголосив, що 2018 рік Україна пройшла достойно. Сформовані рекордні за останні роки резерви. Пріоритети на 2019 рік залишаються незмінними. Нам потрібно зміцнювати національну економіку, створювати якісні виробництва, працювати над тим, щоб створювати належні робочі місця для українців. Реформа місцевого самоврядування, як відомо, є однією з ключових, результати якої відчують усі українці. Про це говорили на форумі місцевого самоврядування, який відбувся у Києві. Далі у нашому сюжеті. Під час форуму місцевого самоврядування президент Петро Порошенко зазначив, що місцеві бюджети за 4 роки реформи зросли у 3-4 рази. Цього року частка місцевих бюджетів в зведеному бюджеті нарешті перевищила той показник, коли ми про який ми свого часу мріяли. Глава держави зазначив, що обсяг державної підтримки на розвиток громад та розбудову інфраструктури місцевих громад вже збільшився у порівнянні з 2014 роком майже у 40 разів. Наука, освіта, інновації мають стати пріоритетними у розвитку країни. Як підтвердження значні кроки у цьому напрямку? Більше знає наш кореспондент Тетяна Савуля. Так, Національний фонд досліджень може почати грантове фінансування науки. Про це йшлося на засіданні Національної ради з питань розвитку науки та технологій. Науку і освіту необхідно виводити на новий, якісний рівень, зазначають урядовці. Українські діти мають отримати нормальну, якісну освіту. І для нас це є величезним пріоритетом, який ми зберігаємо і будемо підтримувати. Хоча
Нам треба більше ініціативності місцевої влади. Наразі вже затверджено процедуру атестації наукової діяльності закладів вищої освіти, на основі якої їм надаватиметься базове фінансування. У державному бюджеті з цією метою передбачено кошти обсягом 100 мільйонів гривень. Вже на 2019 рік на забезпечення наукової сфери України уряд виділив 9 мільярдів гривень, що на 12% більше, ніж у 2018-му. Научним прикладом фінансування досліджень та науки може бути польський досвід, де успішно діє Центр досліджень та розвитку. Його бюджет на рік становить 1 мільярд євро. Це кошти Євросоюзу та уряду Польщі. Національний центр досліджень і розвитку Польщі – це теж одна з установ, яка реально допомагає просуванню і розвитку цікавих інноваційних проєктів. Ось цифри. Бюджет центру на рік становить 1 мільярд євро, з них 70% фінансує Євросоюз. Решта – національні програми. Проєкти підтримуються за певними критеріями. Будь-яка інновація чи стартап подається на розгляд до центру і за висновками експертів високого класу та конкурсної комісії претендент отримує фінанси і необхідне супроводження нашого центру. Центр інновацій – це виконавчий орган Міністерства інфраструктури, головним завданням якого є фінансова підтримка наукових досліджень як державних, так і приватних структур. Завдяки Центру інновацій тисячі проєктів втілені в реальне життя, поліпшення екології, енергозберігаючих технологій, охорони здоров'я та інші. Так Кшиштоф Бурда отримав фінансову підтримку на своє ноу-хау електричних зарядних приладів для автобусів. Сьогодні ця новація успішно працює не лише в Польщі, а ще в 20 країнах Європи. Фірма розпочала співпрацю. Ми почали співпрацювати з фабрикою електричних автобусів. Практично вони існували з самого початку. Оскільки вже був досвід зарядних пристроїв для легкових автомобілів, тому було легше пристосуватися до вирішення проблеми зарядних пристроїв для автобусів. Пріоритетними для розгляду центру є питання, що позитивно впливають на екологію, новації в лікуванні, освіті і багатьох сферах, які дозволяють країні рухатися вперед інноваційним шляхом. Як відомо, саме Польща першою підтримала Україну на її шляху до євроінтеграції і продовжує це робити і сьогодні. Це співробітництво є для нас дуже важливим. Польща підтримуватиме Україну в здійсненні реформ і на шляху до ЄС та НАТО. Про це під час візиту в Україну заявив міністр закордонних справ Республіки Польща Яцек Чапутович. Глава польського МЗС передав також від усіх країн-членів ЄС слова солідарності і підтримки Україні в її боротьбі за відновлення суверенітету та територіальної цілісності. Нещодавно я розмовляв з високим представником ЄС Петерінкою Могеріні. Вона висловила солідарність України в цей складний момент. Окрему увагу хочу приділити взаємодії України та Польщі на євроінтеграційному та євроатлантичному напрямку, а також у рамках міжнародних організацій. Я впевнений у подальшій підтримці інтенсивного політичного діалогу на найвищому рівні, розширенні співпраці у сферах торгівлі та економіки, оборони, енергетичної безпеки та прикордонного співробітництва. Глава польського МЗС в рамках візиту в Україну зустрівся із президентом Петром Порошенком, прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом та міністром закордонних справ Павлом Клімкіним. У нас є унікальні можливості для розвитку нашого стратегічного партнерства і для розвитку нашої дружби. Польща сьогодні залишається найбільшим торговельним партнером України серед країн Центрально-Східної Європи, другим ринком в ЄС та четвертим за обсягами експортно-імпортних операцій у світі. Енергоефективність – це одне із стратегічних питань енергетичної безпеки нашої країни. Тому йому приділяється теж вельми важлива увага. Енергоефективність здатна посилити розвиток громади. У цьому переконаний віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України Геннадій Зубко. З реформою децентралізації вже передано кошти і повноваження на місцевий рівень. І сьогодні муніципалітети мають власні бюджети, які можуть і повинні витрачати на реалізацію енергоефективних заходів у громадах. Адже це шлях до енергонезалежності України. З кожної країни Україна сьогодні бере найкращий досвід. Якщо це СІДА, це практично
електронне управління. Якщо це Естонія, це електронні послуги. Якщо це добре, це реалізація конкретних і залучення інвестиційних проєктів. ЮЛІД – це конкретна секторальна децентралізація. І я хотів би сказати, що ми, українці, сьогодні є найкращим досвідом, кращого досвіду Європейського Союзу. Урядовець підкреслив, що саме малий і середній бізнес здатний посилити розвиток громад через впровадження енергоефективних заходів. Тож створення у громадах підприємств з енергосервісу і енергоаудиту стимулюватиме їх до економічного зростання. Інвестиційний потенціал ринку енергоефективності України – 50 мільярдів євро. На сьогодні це вся інформація в передачі «Діловий тижневик». Як завжди, я вам дякую за увагу. І з побажанням всього найкращого прощаюся. До наступної зустрічі в ефірі.